Ну, а в зоні АТО півсотні обстрілів за вечір. І майже всі на Донецькому напрямку. Після нетривалого затища стало гаряче в районі Світлодарської дуги. Там міни сипалися на Майорськ і Зайцеве. Не дають окупанти продихнути оборонцям Авдіївки, Мар'їнки та Красногорівки. Це містечко на захід від Донецька. Ще один рубіж, де не стихають обстріли – Маріупольський. Там перепало Талаківці і Чермалику. Не минула доба і без втрат. За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції 3 військовослужбовця України загинули і ще 14 отримали поранення.